Ці кадри були відзняті вчора поблизу Рівного. Десятки небайдужих людей перекрили рух трасою Київ-Чоп, аби привернути увагу до бійців, що опинились в оточенні під Іловайськом. Якщо ще раніше можна було дійсно говорити, що там були сепаратісти, то зараз там це сугубо російська армія. Вже є штаб, іменно російський штаб на території України. І там вже сосредоточені великі війська. Тобто, якщо вони раніше там допомагали там оружієм, там всякими машинами, то зараз вже групи ці воєнні, і вони вже просто працюють разом з ним. Сьогодні президент таки визнав, що в Україну вторглись війська Російської Федерації, які ведуть бойові дії проти бійців досі неоголошеної війни. Щоправда, в штабі антитерористичної операції відповідальні за зв'язки з громадськістю небагатослівні. Тривають бойові дії з метою утримання під контролем західної частини міста Іловайськ та під'їзних шляхів переражаючих висот довкола нього. Продовжується обстріл позицій Збройних сил України поблизу населених пунктів Станично-Луганська, Новосвятловка, Лотугіно, Вірунівський роз'їзд, Георгіївка, Красний Яр та Золоте. Лік втратам, кажуть безпосередньо учасники подій, пішов на сотні. Серед наших є і вбиті, і поранені, а от підкріплення вже третій день немає. Що Семенченко вчора говорив такий ввечері, таку він річ толкнув, реально толкову, реально це більш-менш відповідає. Дійсно, там крім таких військових бригад, там багато тих утворень, таких Дніпро, Азов, вони дійсно там в оточенні, і реально немає ніякого підкріплення. От він так толково сказав, що смисла немає, там просто їм будь, щоб їх там добували. Вони говорять, що якесь підкріплення, ніякого підкріплення ще, наскільки я знаю, не було. В оперативному командуванні «Північ» про ситуацію під Іловайськом знають. От тільки вдіяти нічого не можуть. Мовляв, це зона відповідальності Південного оперативного командування. Наразі точного числа втрат ні в командуванні АТО, ні на місцях назвати не можуть. Так само відкритим лишається питанням, куди після прориву оточення відправлятимуться літаки з пораненими в боях за Україну. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.